Доброго ранку, мої хороші! Хочеться щось затишного і домашнього. А номером першим у моєму, і сподіваюсь, вашому особистому рейтингу затишності і домашності є пироги. А серед пирогів особливе місце в моєму серці займають кіші. Тобто відкриті пироги із вершково-яєчною заливкою. От сьогодні ми такий приготуємо. Кіш у нас сьогодні буде рибний. Бачили? Вон, тунця. Я малював. Починаємо ми, звичайно, що із тіста. Борошно, вершкове масло. Розминаємо. Робимо як пісочне тісто. Тепер додаємо одне яйце. Сіль і молоко. Замішуємо. Дивіться, яке класне тісто вийшло. Тепер відправляємо це тісто в холодильник на півгодинки. Поки тісто буде відпочивати в холодильнику, розпочнемо робити начинку. Вершковий крем-сир замішуємо із тунцем. Шпинат. Час іти за тістом. Опа. Починаємо збирати кіш. Змішуємо заливку. Це завжди яйця, це завжди молоко або вершки, сир і можна ще додавати трішечки крохмалю. Або не трішечки, так буде консистенція кращою. Заливаємо. І далі помідорчики чері. Тепер духовка, 200 градусів, півгодини. Прекрасний кішик. Просто чудовий. Як же це смачно. Обов'язково візьміть цей рецепт на озброєння. Готуйте і отримуйте таке саме задоволення і насолоду, як і я. Ну і головне, будьте мені здорові.